Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Моя сила. На околицях Дамаска розташовані військові об'єкти корпусу вартових ісламської революції Квір та ліванського військового угрупування Хезбола. У Сирії звинуватили Ізраїль у завданні ракетних ударів по околицях Дамаска у ніч на 27 жовтня. У підконтрольній режиму Башара Асада агенції САНА повідомила, що сирійські засоби протиповітряної оборони нібито збили частину ракет, однак інші влучили в деякі об'єкти поблизу столиці і спричинили руйнування. Як зазначає турецька агенція Анадолу, на околицях Дамаска розташовані військові об'єкти корпусу вартових ісламської революції Квір і ліванського військового угрупування Хезбола. За даними джерела сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини SOHR, що базується у Великій Британії, ізраїльські удари по Сирії вранці в четвер були націлені на склади зброї та боєприпасів, а також підтриманий Іраном штаб ополчення в районі міжнародного аеропорту Дамаска. Ізраїль завдав 6 авіаударів, у тому числі 4 авіаудари по складах зброї та позиціях іранської міліції та ліванської Хезболи в районі Мазарея на захід від аеропорту Дамаска, тоді як 2 авіаудари завдали по районах на південний захід від аеропорту Дамаска. Було чутно 2 ізраїльські удари, які призвели до сильних вибухів, тоді як інші 4 удари були менш сильними, пише SOHR. Наразі офіційних коментарів від Ізраїлю щодо цих звинувачень не надходило. У SOHR зазначають, що це вже 28-й удар Ізраїлю по території Сирії з початку року і 3-й менше, ніж за тиждень. Зокрема, 21 жовтня, за даними SOHR, Ізраїль внаслідок авіаудару знищив на військовому аеродромі Дімас обладнання для виробництва іранських безпілотників. За даними правозахисників, останнім часом Іран і його бойовики повністю контролювали цей аеродром. Нагадаємо, у 2011 році у Сирії почалася громадянська війна. У ситуацію втрутилася Росія, армію якої запросив так званий президент цієї країни Башар Асад. Асад прийшов до влади в 21-му році. Асад прийшов до влади 21 рік тому, змінивши на цій посаді свого батька, який керував Сирією 30 років. З початку громадянської війни Асада переобирали двічі. Триматися при владі йому допомагають Росія та Іран. Режим Башара Асада в Сирії, який підтримує Росія, перебуває під значними міжнародними санкціями через звинувачення у порушенні прав людини. Під покровительством Асада російські військові скоювали воєнні злочини, завдаючи масованих авіаударів по містах з цивільними і застосовуючи проти мирних громадян хімічну зброю. Зокрема, Міжнародна незалежна слідча комісія по Сирії, що працює під егідою ООН, представила доповідь про військові дії, що велися на території країни у період з 11 липня 2019 року по 10 січня 2020 року. За даними комісії, зокрема, в результаті наземних наступів і авіанальотів, скоєних у зазначений вище період, в Сирії були вбиті і поранені десятки мирних жителів, а також зруйнований цілий ряд об'єктів цивільної інфраструктури, у тому числі ринки та лікарні. На території країни розквітли осередки терористичного угрупування «Ісламська держава», що спонукало США і інші країни ввести туди свої війська для боротьби з іділівцями. Наприклад, 2018 року тодішній президент США Дональд Трамп оголосив про виведення американських військових з Сирії. Пізніше стало відомо, що США залишить частину військ на півдні Сирії на невизначений час після виведення основного контингенту. 2 роки тому Росія, яка підтримує сили президента Сирії Башара Асада, і Туреччина, яка підтримує опозиційні групи, домовилася про припинення бойових дій. Росія продовжує контролювати повітряний простір Сирії. У квітні цього року стало відомо, що Росія має намір залучити до війни проти України 16 тисяч найманців із Сирії. Тоді видання «Ніт» повідомило, що приблизно 300 солдатів, які вже перебували в Росії, є представниками 25-ї дивізії сирійської армії, відомої як «Сили Тигр». Вони вважаються елітними і тісно співпрацюють з російськими офіцерами. Росіяни запропонували їм $1200 на місяць протягом 6 місяців з бонусом в $3000, коли вони повернуться до Сирії. 29 червня Сирія визнала незалежність так званих ЛДНР. У Міністерстві закордонних справ Сирії заявили, що незабаром встановлять дипломатичні відносини із псевдореспубліками. 30 червня Міністерство закордонних справ України заявило про розірвання дипломатичних відносин з Сирією через визнання незалежності тимчасово окупованих російською армією території Донбасу. МЗС нагадала, що у зв'язку із злочинами режиму Башара Асада проти сирійського народу, Україна закрила своє посольство в Дамаску ще в 2016 році, а також в 2018 році наказала закрити посольство Сирії в Києві. Захист інтересів українців в Сирії здійснює українське посольство в Лівані. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.